У чемпіонаті області беруть участь і новачки, і титуловані спортсмени. Такі як хмельничанин Вадим Польовий, бій якого з кам'янчанином Павлом Губичем в ваговій категорії 70 кілограмів ви зараз бачите. Вадим Польовий – майстер спорту і чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи. Свого суперника спортсмен переміг вольовим прийомом, який мовою ММА-вців зветься гільйотина. Вадим розповідає, змішання єдиноборства обрав для себе за їх демократичність. Тут різноманіття, от іменно не йде одностороння робота. Хочеш – борешся, хочеш – б'єш стоячи. Тобто залежно. Тобто кожен може знайти щось для себе цікаве. І іменно для того, от, щоб випробувати себе більше, ніж в чомусь одному. Якщо суперник більш, наприклад, активний в стійці, я стараюсь боротися з ним. Якщо він більше бореться, я стараюсь проводити бій більше в стійці. Чемпіонат області відбірковий. За його підсумками, тренери федерації формуватимуть збірну команду для участі в чемпіонаті України. Вадим Польовий каже, хоче перемогти на всеукраїнських змаганнях, щоб брати участь у міжнародних. У планах тільки далі, і чемпіонат України, є таке бажання його виграти. Тренуємося постійно, щоб поїхати на чемпіонат Європи, чемпіонат світу і там стати не тільки призером, а й зайняти максимально високий результат. 19-річний спортсмен з Хмельницького спортивного клубу «Дамаск» Віктор Тарасюк сьогодні дебютант змагань з ММА. Він рік як займається змішаними єдиноборствами. До того, каже, відвідував спортивні секції боротьби і панкратіону. У своєму першому бою Віктор Тарасюк переміг кам'янчанина Богдана Чміна. Готувався до важчого, оскільки це був перший мій бій. Я не був впевнений в своїй перемозі до 100%, але зміг. 10-річний хмельничанин Богдан Дацюк, який переміг в цьому бою суперника з іншого хмельницького спортивного клубу Богдана Тарнавського, каже, бій видався для нього важким. В нього більше вес, ніж в мене. Я по балах переміг. Правила ведення боїв для юнаків і юніорів однакові, та в молодших учасників було більше обмежень. Діти виступали в спеціальних обладунках, щоб убезпечитися від травм. Ми удосконалюємо свою систему, проводимо дуже багато семінарів по суддівству. І на сьогоднішній день, ну, з кожним разом можна трошки легше і легше судити. Тому що раніше там у нас можна було дозволені були апеляції, тобто писати протести представники мали право. На сьогоднішній день рішення бокових суддів вже не дискваліфікується. Українські спортсмени, говорить суддя національної категорії з Житомира Костянтин Владика, все впевненіше заявляють про себе на міжнародних аренах. Приклад тому, каже суддя, останній чемпіонат світу. Наша збірна команда на два рази приймала участь у чемпіонаті світу по дорослим і завойовувала третє місце. Тобто 60 держав світу, третє місце збірна України. Це доволі таки результат непоганий, навіть прекрасний, можна сказати. Головний суддя чемпіонату Вадим Подрушняк говорить про збільшення спортивних секцій ММА на теренах області. Раніше культивувалось переважно лише в Хмельницькому та у Кам'янці-Подільському. Зараз додалося місто Красилів, два клуба, та Шепетівка, один клуб. Змагання розпочалися о півдні та тривали до вечора. Підсумки чемпіонату судді повідомлять після засідання суддівської колегії. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.